це для зменшення потоку повітря з печки. Чим менше даєш те саме повітря, тим більше зберігається енергії і тепла для економії. Завідуючий складом Хмельницької окремої бригади тероборони Олександр Матняк рубає та несе дрова до пічки, встановленої у Кунзі. Нові буржуйки, каже військовослужбовець, економніші за старі. Старі радянські ці буржуйки, вони що, поки горить, то і поти тепло. А ця зберігає чуть енергію. Ну, ще годинку вона тримає, ще тепло. Пічки оснащені трубами для відведення диму та полум'ягасниками. Олександр Матняк каже, такі печі-буржуйки можуть встановлюватись у будь-якому приміщенні. Металева піч. О. Нормально для опалення, міськість хороша для дров, можна підігріти чайник, є спеціально решітки для просушки одягу, взуття, для установки в палатки, в бліндажі, будь-яке приміщення. Палатка на 20 осіб, в принципі, опалюється. 20 бандер печей тероборонівцям надали волонтери. Печі виготовлені з урахуванням побажання наших військових на передовій, каже керівник волонтерського штабу «Українська команда» Олександр Буханевич. Громадська організація розробляла ті пічки, були враховані всі побажання наших воїнів. Вона виготовлена спеціальної сталі, вона пофарбована спеціальною вогнетривкою фарбою, що збільшує довговічність. Поверхня забезпечує приготування їжі. Ємкість каструлі 30 літрів. Якщо буржуйку загрузити наповну відповідними дровами, то вона закипає за 30 хвилин. За словами начальника служби зв'язків з громадськістю Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олександра Севастіанова, зараз військова частина готується до зимового періоду. Перекривається дах на приміщенні їдальні, робляться ремонти у самому приміщенні, де розміщені служби, кабінети. Зимовим одягом особовий склад у нас забезпечений практично на 100%. Маємо і пічки-буржуйки, якими забезпечені підрозділи бригади, дрова для цих пічок-буржуйок. Нам також питання вирішено, надає квартирно-експлуатаційний відділ. У польових умовах мандрування не витримує повного терміну носіння, розповідає офіцер логістики Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олег Литвин. Каже, допомагають волонтери. Відповідно до норм забезпечення, костюм літній польовий і штани польові видаються військовослужбовцю в два комплекти на один рік. В зв'язку з тим, що підрозділи наші виконують бойові завдання за межами бригади, норми носки не враховуються. Тому волонтерська допомога виключно направляється в першу чергу для забезпечення військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання. За словами Олега Литвина, у приміщенні, де дислокується Хмельницька бригада тероборони, повністю відновили систему централізованого опалення. До цього приміщення 3 роки не опалювалося. Михайло Жила, Світлана Крантовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.